До вашої уваги презентуємо житловий комплекс «Форест», який знаходиться у молодому мікрорайоні нашого міста Хмельницького, у мікрорайоні Озерна. Безпосередньо сам житловий комплекс знаходиться по вулиці Лісогринівецька. Житловий комплекс «Форест» на сьогоднішній день вже має 4 збудованих секції, 3 з яких на сьогодні вже запущені в експлуатацію і повноцінно експлуатуються. Четверта на сьогодні на початковому етапі запуску комунікацій. Досить вагомим бонусом є те, що біля житлового комплексу «Форест» є ліс. Цей ліс на сьогоднішній день вже, в принципі, можна вважати більше парком, чим лісом. Дана квартира, яку отримує клієнт, буде дарувати кожного дня і радість, і тепло. Кожен під'їзд має свій фундамент, виконаний по формату бетоно-монолітної подушки, загальною товщиною 70 см. Кожна секція побудована з цегли і має товсті стіни, загальною товщиною від 72 см до 60. Також ці стіни утеплені 10-сантиметровим шаром мінеральної вати і облицьовані облицювальною цеглою. Облицювальна цегла дає можливість експлуатувати будинок досить тривалий період експлуатації і не придавати його косметичному ремонту, що досить зручно і практично. В ціну квадратного метра наш забудовник в кожній квартирі надає таку загальну комплектацію. Це вхідні металеві будівельні двері, виконана чорнова штукатурка на несущих стінах, повністю надається комплект лічильників на газопостачання, на електропостачання і водопостачання. Розведена повністю електромережа по цій квартирі, яка виконана з мідного дроту монолітного. Також в кожній квартирі встановлюються енергозберігаючі металопластикові вікна з двокамерним скопакетом і п'ятикамерним металопластиковим профілем загальною товщиною 70 мм. Кожна квартира обладнана індивідуальним опаленням, а саме встановлюються двохконтурні газові котли загальною потужністю до 24 кВт, що дає можливість в перспективі кожному власнику квартири реалізувати всі свої мрії і побажання під час облаштування системи опалення у своїй квартирі. В нашому житловому комплексі представлений великий спектр різного формату однокімнатних і двокімнатних квартир, що може задовільнити потреби, в принципі, будь-якого самого найвибагливішого клієнта. Є можливість вільного перепланування в перспективі і можна, в принципі, кожну квартиру обладнати під себе як завгодно. Не кожен забудовник, який будує на сьогоднішній день, може подарувати для клієнта свого такі панорамні вигляди з вікна, як у нашому житловому комплексі.